Гостєвий майданчик черговий в ранковій каві вікенд. Сьогодні будемо говорити на надзвичайно приємну для нас тему, тому що одні з партнерів, які вже який рік поспіль? 18-й, хоча їм лише 10, передають нам сертифікати, і ми їх розігруємо, абонементи на ковзанку «Слайс». І сьогодні в нас в гостях директор льодової ковзанки «Слайс» Катерина Скороход. Доброго ранку, а також юні спортсменки, фігуристки Анастасія Суворова і Марія Хмелюк. Доброго ранку, дівчата. Доброго ранку. Вже враження наших хлопців від того, як вони завітали до вас в гості, ми бачили. Я думаю, сподобалось, так? Мені точно, так. Да? Сподобалось. Да, як мене паса, вони, паша, до речі, не взяли, тому що вони, напевно, знали, що я краще за них катаюся на ковзанах. Ми поберегли твої коленки просто. Вони тому комплексували, не взяли мене. Тому я вас хочу запитати, як у вас, власне, враження від наших ведучих, від їх майстерності на льоду і взагалі від святкування вашого десятиріччя? Да, дійсно, 1 ноября нам исполнилось 10 лет. Удивительно, действительно 10 лет каких-то таких огромных и таких маленьких. И вы знаете, как занимаешься гостями, как хозяйка, то не сильно даже обращаешь, как гости себя ведут. Поэтому ну, все уходили довольные, улыбающиеся. Мы точно ушли довольные. Детки кушали у нас торт, получили подарки. Так получилось, что мы поздравляли в честь того, что нам 10 лет, и дарили подарки. Так я очень часто бываю в нашей краине. Я хочу сказать, так всегда происходит, поэтому это нормально. На самом деле 10 лет пролетели, вот вы говорите, очень как-то короткие, да, и в то же время длинные. На самом деле 10 лет я был удивлен, что катку «Слайс» 10 лет, ну, это очень круто. Дуже, ну, напевно складність виникає час від часу, тому що зимові види спорту у нас не дуже розповсюджені, і був певний ризик. Особливо, якщо врахувати, що ви в 2007 році відкрилися, потім була криза 2008, і ви цю кризу подолали і пережили, і зараз радуєте і знаходите в собі сили сполучати дозвілля і розваги зі спортом. У вас же проходять ще і благотворительні часи, да? Ми знаємо. Звісно, у нас катаються дітдоми, і вчора теж ми пригласили на наше відкриття учеников школы-интернат номер 1. Спасибо директору Сергею Дмитриевичу. Он дал нам прекрасных ребят. Это кадеты. Очень довольно, действительно, очень воспитанные дети. Я благодарна. Вы правы. Мы пережили, конечно, 10 лет и становления. Научились делать лед. Это тоже очень важно. Да, да. И хотим приносить радость уже, как специалисты. И хотим работать дальше. Будем очень рады видеть всех жителей и гостей. Але давайте не про кризу, тому що її ми пережили успішно, так, і будемо рухатися далі. Що планується нового вже в цьому сезоні, так, як відкрився нарешті новий сезон? Все равно будет как-то все это обыденно. Будут какие-то, наверное, акции у нас, естественно. Мы еще об этом так не разговаривали, новогодние. Хочется развивать дальше виды спорта. Очень хочется вносить здоровый образ жизни в семьи, чтобы люди забывали о сигаретах и алкоголе. Очень хочется приносить радость, как проводят дни рождения. Естественно, мы в этот год будем всем именинникам, которые к нам придут с документом о том, что у них сегодня день рождения, они будут кататься бесплатно. То есть будет предоставлен один час катания бесплатно. Тут я у нас 1 листопада. Есть, скоро, да. А у меня просто, раз мы заговорили о детях и о подготовке детей, у вас же есть и спортивная, раз у нас с нами спортсменки, значит, есть спортивная группа. Я знаю, что есть сложности сейчас с тренером, как-то это будет решаться, потому что я так понимаю, что фигурное катание в нашей стране все на плечах родителей, скорее всего, выносится. Или все-таки помогает как-то? Это на плечах родителей, в первую очередь, на наших плечах. Ну да, конечно же, на ваших. Ну так уж случилось. Будем надеяться, конечно, на лучшее будущее. Мы действительно сейчас ведем переговоры с Харькова, с тренером. Надеемся, что в пятницу нам дадут ответ, и девочки наши не останутся без призор. Але бачите, завдяки батькам і завдяки вашій ініціативі ось такі є чудові дівчатка, є такі чудові результати. Так, давайте ось про вас і поговоримо нарешті, тому що ви у нас переможниці, це видно вже по вашим медалям. Так, розповідаєте про ваші успіхи, про ваші досягнення і ось про ці чудові медалі. Ну, ці медалі у мене за всі мої 6 років кар'єри, можна сказати, в спорті. 6 років. Было тяжело добиваться успеха, когда лед не всегда есть. Приходится летом жить в Кривом Рогу, тренируемся,
Стараємося. Тобто доводиться навіть іти на певні, ну, вихід із комфортних умов, так, і для того, щоб займатися. Ну, це насправді, я думаю, це шлях до великого успіху. А от ти, наприклад, хочеш в майбутньому, вже коли виростеш, поєднати своє життя, можливо, свою професію саме з ковзанами? Звісно, хотілося б далі розвивати цей спорт в нашій країні і як-то показати людям, що цей спорт дуже красивий і теж момент дуже складний. А твоя маленька колега нам щось розкаже? Ну, я дуже старалась отримати ці медалі, пыталась дуже сильно тренуватися, випрыгивати всі прыжки, вращення крутити. І... Тобі подобається, чим ти займаєшся? Да. А скільки ти вже займаєшся часу? Ну, шостий рік. Теж вже шостий рік. А скільки ж тобі років? Мені 9. З трьох років займаєшся? Да. Ну це взагалі, це... Ну так, да, ну, да. Я просто вражена, насправді, які одночасно навчаться діти зараз ходити і стають одразу на ковзани. Ми бачили показові виступи дівчат, це дуже круто. І якщо ви звернули увагу під час сюжету, у Душака була відкрита щелепа. Ну, на самом деле, мені ще нравится, я, знаєте, коли смотрю на фігурне катання, я розумію, я немножко займаюся спортом і граю немножко. Ну, як немножко катаюсь на коньках, немножко вмію... Я к чему хочу сказать? Потрошки. Что вот такой вид спорта, как фигурное катание, великолепный, красивый, очень сложный технически, очень зрелищный. Почему он имеет вот такую маленькую финансовую составляющую, да, ну, вот, от государства? А какой-то там большой теннис, который, в общем-то, не такой зрелищный, не такой, получает такие гонорары высокие. Я этого вчера в очередной раз посмотрел и задался вопросом. А девчонки у вас очень большие молодцы, мне вчера очень понравилось. С приводу спорту... Ви відкриваєтесь зазвичай о 10-й ранку, але я знаю, що до офіційного відкриття можна приходити і звертатися до вас і хокеїстам, навіть якщо є прихильники хокею. І цього року вже є до вас звернення? Так, дуже хочеться розвивати не тільки фігурне катання, хоча це моє дитище, я теж дуже люблю. Я навіть болею за них, коли награждаю дітей, коли ми проводимо соревнування в Кропивницькому, то знаете, серце просто радується, коли наші, іменно наші, воспитанники берут первые места. И очень довольна, когда даже маленьким, вы правы, действительно, деткам, которые приходят где-то 4,5 года, 5 лет, уже вручаешь грамоту, что есть какое-то место. Просто сердце радуется. Хоккей тоже один из прекрасных видов спорта, но как-то вот с хоккеем у нас не все время все так хорошо слаживается. Действительно, нужно очень время им уделить. Когда девочки могут тренироваться посредине дня, хоккею нужно только определенная температура поля, которую мы можем предоставить только, когда у нас нерабочее время. У нас играют в хоккей любители-аматоры, так что приглашаем, может, вы так захотите. Нет, я видел, как они играют, я видел пробитая дверь шайбой, спасибо большое. Мы уж как-нибудь настольный теннис поиграем. И не только двери, это мы просто еще и стекла ремонтируем. Вы просто не спасибо, вы еще раз мне добавили, поиграем настольный теннис. Вы решили, что, напевно, это очень затратно будет для вас, если же постоянно профессиональную команду Петрова. Надзвичайно дорого, да? Це один із факторів. Да, і, в принципі, і фігурне катання, я знаю, що нормальні ковзани, нормальні леза на ковзани, вони коштують нормального грошей. Вони стоять реально дорого. Да, а хокейне екіпірування, це взагалі, ну, про це можна мовчати, тому що спеціальні ковзани, купа швидів ковзани. Є любителі, які живуть цим, живуть, приходя кататися, тобто грати в хокей, наприклад, з 22 до 24. Это нужно силу воли иметь. Любители, которые я смотрю, и мужчины, и там и парни, которые просто живут этим. Это прекрасно. Це надзвичайно круто, і вам величезне дякую, що ви лишаєтесь, можливо, на жаль, а можливо, на щастя, єдиною ковзанкою в нашому місті. І ну, ви частина обличчя цього міста. Це дуже приємно. Не в кожному місті, не в кожному обласному центрі є каток. Це ж правда? І не в кожному обласному центрі є такі дівчата. Такі спортсмени. Ми єдині в Ніколаївській області, ми єдині в Кіровоградській. Ну, да, у вас же два є, да, ми об этом не говоримо, але у вас дійсно два є, що якщо будете, да, в
на Миколаївщині, обов'язково завітайте, пересвідчіться, що рівень один і той самий, надзвичайно високий. Величезне вам дякую. Вас з десятиліттям уже від ранкової кави офіційно. Вас зараз, я думаю, поздоровляють усі ваші клієнти і ваші друзі, які дивляться нас зараз в ефірі обласного телебачення. Друзі, не перемикайте, у нас сьогодні в гостях були, я не знаю, надихачі зимових видів спорту і зимових активних розваг нашого міста. Директор льодової ковзанки «Слайс» Катерина Скороход і юні спортсменки, майбутні чемпіонки світу, впевнений, Олімпійських ігор Анастасія Суворова. Які нас сьогодні надихають насправді і мотивують, тому що коли дивишся на таких дітей, дівчат, так, які настільки вже цілеспрямовані у своєму юному віці, то просто хочеться і самому якось розвиватися, і до чогось прагнути. Тому дякую, що прийшли до нас сьогодні. Спасибо большое. Займайтеся спортом і беріть приклад з дівчат і відвідуйте ковзанку «Слайс». Обов'язково ми там з вами ще неодноразово побачимось. Душак став фанатом. Да, я стояв на воротах в дитинстві в валенках, тепер, мабуть, надену коньки. Не перемикайте.